захисникам Маріуполя! Свободу захисникам Маріуполя! З плакатами та прапорами жителі Миколаєва та області вийшли на чергову акцію нагадування про своїх рідних та друзів, які перебувають в полоні або вважаються безвісти зниклими. Діана Розпопа каже, її чоловік військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти Денис вже 25 місяців у полоні. Прийшла на захід разом з донькою. Вона дуже часто питає про тата, вона дуже чекає кожен ранок. У нас починається, коли приїде мій тато. День закінчиться, коли приїде мій тато. Ці заходи важливі для всіх цього суспільства, бо багато з людей навіть не мають уявлення про полонених, на жаль. Хочеться їм показати, що є полонені, за них також треба боротися. Вони боролися за нас, а нам треба боротися за них тепер. Тетяна каже, її єдина мрія за останні 2 роки – повернення чоловіка додому. Згадує їх останню розмову по телефону. Єдине, що він сказав – не хвилюйся, все добре. І по цей день я не знаю, де мій чоловік і що. Він дуже переживав за Україну, він дуже переживав за мене, за свою сім'ю, за нашу сім'ю. І він казав, що я не можу, склавши, сидіти руки, коли наші хлопці гинуть, коли мої хлопці захищають. Також чекає на повернення чоловіка Сергія місцева жителька Дар'я Линник. Мій чоловік – це мужній, героїчний. Він стояв і тримав оборону міста Маріуполя до останнього разом зі своїми побратимами. Але наразі вони вже третій рік знаходяться в російському полоні. Ми жили в місті Бердянськ і ми гуляли завжди на приморки разом після служби. І це були найкращі моменти, коли він був просто вдома. Коли навіть мовчав, це було саме найкраще, ми просто були разом. Тетяна ж пригадує, востаннє спілкувалася зі своїм чоловіком 27 січня 2023 року. Солодар, Бахмут, тяжкі саме точки, де вони тримали стрій. Я чула вистріли, кажу, ти на завданні? Так, я на завданні. Добре, я тобі зателефоную пізніше, і після цього крайній дзвінок був. І тиша. 46-та ДШВ. Вони не забуті, ми їхній голос, ми їх чекаємо, віримо, любимо, наші найдорожчі воїни. Захід тривав годину. Тетяна каже, планують і надалі виходити на подібні акції, аби про їх рідних та близьких не забули. В заході прийняло участь близько 100 осіб. Порушення громадського порядку не допущено. Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.